Співробітниками управління міграційної поліції в Дніпропетровській області було встановлено та виявлено 3 чоловіків, мешканців міста Дніпра, які впродовж 2020 та 2021 років здійснювали розповсюдження відеофайлів та фотопродукції з елементами дитячої порнографії. В рамках відкритого кримінального провадження за передбаченою частиною 3 статті 301 з позначкою 1 Кримінального кодексу України співробітниками управління міграційної поліції спільно зі слідчим управлінням було проведено 3 санкціоновані обшуки за місцем мешкання даних фігурантів. У ході обшуків було виявлено та вилучено системні блоки, флеш-носії, жорсткі диски. У одного із фігурантів за місцем мешкання було виявлено предмет, схожий на пістолет. Вилучені речі будуть направлені на проведення експертизи, за результатами якої буде вирішене питання про вручення повідомлення про підозру особам, які причетні до даного кримінального правопорушення.